Аудит бюджету Ужгорода стартував у плановому порядку 31 березня 2021 року. До кінця червня фахівці управління Держаудитсулжби Закарпаття перевірятимуть діяльність міської ради за останні 3 роки. У пріоритеті – посилення державного фінансового контролю за ресурсами місцевих бюджетів. Помінявся сам підхід до проведення такого контрольного заходу. Це комплексний підхід, коли ми проводимо і аудит, і одночасно ревізії. Під час аудиту будуть виявлятися не тільки фінансові порушення, а саме головне – це будуть виявлені проблемні питання діяльності міської ради. Також будуть виявлені резерви наповнення бюджетів. Департаменти міського господарства, соцполітики, фінансів, капітального будівництва та виконавчий комітет одночасно розпочато 5 ревізій головних розпорядників державних коштів. Наразі аудитори аналізують дохідну і видаткову частину бюджету міста, законність та ефективність освоєння бюджетних фінансів і майна, будівництво, використання землі, нерухомості, що перебуває у спільній власності громади. Попередньо до бюджету зауважень немає. Там єдине була така примітка, що в минулому році, коли приймали бюджет країни, з акцизним збором ще не було питання вирішено, куди частинка буде надходити, чи до місцевого бюджету, чи до державного. Вже коли були зміни до бюджету у 2021 році, зміни внесли, і ці корективи ми також вже внесли зміни до бюджету нашого міста. Це таке було зауваження в процесі вже роботи цієї ревізії. Надаємо всебічну допомогу, відділи працюють, підрозділи працюють у звичному режимі, але деякі співробітники зайняті з ревізорами, які працюють там по різних підрозділах у Ужгородській міській раді. Результати аудиту будуть оприлюднені на сайті Держаудитслужби. На основі перевірки будуть подані пропозиції щодо забезпечення ефективної діяльності Ужгородської міської ради. Це позитивно вплине на якість надання соціальних послуг, дозволить виявити резерви ресурсів, що будуть спрямовані на медицину, освіту, міське господарство, тобто на благо ужгородців.